Шановні друзі, як би ми не готувалися до проводів Нового року, але статистика говорить про те, що не всім вдається зустріти Новий рік і провести старий рік без, можна сказати, їх жертв. І вже потрошки почалось. В багатьох організаціях проходять корпоративи, і завжди перед початком корпоративу в кожного стоїть таке питання: скільки випити і чого випити. Ну і завжди, як розказував мені один корпоратив, був в одній організації, почали з одного, а закінчили вже коктейлем «Мерцаючі зірки». Все позливали, що там були, понабивалися. Ну і корпоратив кожен, крім таких, сказати, фізичних втрат, несе ще й моральні втрати. Я розказував, говорив, що коли людина під стані алкогольного сп'яніння, вона дещо перебільшує свої можливості, і тому, знаєте, як каже, вранці супчику хочеться, та каже, щоб жінка приготувала, так ти її послав, шеф, а ти теж кудись там сказав, що він придурок і все таке. Коротше, буває така статистика, що в 10% тобі на другий день вже в свою організацію, в рідний колектив соромно йти. Але ми повинні зробити так, і для того, щоб нові проводи старого року і нового року не омрачали ці приємні події. Тому ми хочемо дещо попередити. Я хочу сказати, що наші такі традиційні зустрічі за круглим столом, тверезі, дають певний ефект. Значить, вже зменшилась кількість петард, які стріляють вночі, і люди знають, що якісь заборони в цьому. Тому ми хочемо попередити, що петарда несе не тільки фізичне якесь увіччя, а люди не можуть спати. Є хворі, яким вони треба відпочивати, і під вікнами ці стріляють петарди. Крім цього, маленькі діти, спрацьовує сигналізація. Комусь треба йти вранці на роботу, комусь треба сідати за режисерський пульт, або за працювати диктором, і 5 ранку вже треба бути на роботі. Тому є таке правило, що всі ці звукові ефекти повинні бути до 10 години вечора, а взагалі петарди заборонені. У нас по статистиці 2-3 випадки бувають такі, що пошкодження кінцівок і очей бувають від петард. Тому уважно дивіться інструкцію до цих петард, і обов'язково вони повинні бути сертифіковані, продані там, де це повинно бути. Ви знаєте, що в засобах масової інформації з'явилася статистика про отруєння алкоголем. Можна сказати, це не сурогати, а фальсифіковані алкогольні напої. І тому бажано купляти алкогольні напої в спеціалізованих магазинах або в магазинах супермаркетах, які мають на це право. Ось всі ці кіоски, всі ці розливайки, які можуть, ви знаєте, що періодично вилучають частину алкоголю. І в Польщі зареєстровано 6 випадків отруєння зі смертю метанолом, тобто недоброякісний алкоголь. Що всі свята, вони завжди приємні, веселі, очікувані, але що хочеться відзначити, що все-таки треба думати про те, що ми не живемо задля того, щоб їсти. Тому не тільки повинно свято асоціюватися з тим, щоб добре наїстися і, кажучи, на жаль, добре деколи випити. І по статистиці, все-таки після свят завжди є більше пацієнтів, які мають проблеми з органами травлення. Тому у всіх святах завжди потрібно пам'ятати про те, що бажано не переїдати. Ну, а що стосується алкоголю, це також дуже важливо, також мати міру. От. Тому, що завжди після свят тоді може бути стаціонар, лікарня чи прийом якихось медикаментів, то тоді це свято забувається, що воно було. Тому в плані профілактики хвороб органів травлення, скажімо, якщо брати всіх людей здорових, то тут повинна бути також певна міра і розумна достатність в їді. А особлива профілактика стосується тих людей, які мають якісь хронічні захворювання органів травлення. Зокрема, людей, які мають жовчокам'яну хворобу, які хворіють на хронічний панкреатит, хронічні гастрити, то в них повинна бути ще трошки більша профілактика. І не треба зловживати смаженою, жирною, гострою їжею, особливо якимись подразнюючими приправами, які можуть дати загострення хвороб органів травлення. Що стосується алкогольних напоїв, дуже важливо те, щоб ці напої не вживали діти, юнаки, молодь, тому що молодий організм дуже чутливий до алкоголю, і дуже часто від алкоголю можуть бути непередбачувані наслідки, дуже важкі.
вернусь.